Здравствуйте, сьогодні в нас на розбирання такий апарат. Це радіотелефон, комплект, адаптер на 9 вольт 500 мА. Ну це не рідний, який був з ним. Так. Тут зовні на контакті плюс, всередині мінус. Нестандартно, спеціально так зробив. Так, це не рідний. Далі. Трубка. Модель, до речі, модель Panasonic. Модель KX-TC-1001. От. Так, тут в комплекті акумулятор. Акумулятор це складається з двох нікель-кадміївих по 1,2 вольта, 600 мАч. Рідний від Panasonic. Забираємо в сторону. Так. Спочатку розберемо трубку. Розкрутимо два, викрутимо два гвинти. Викрутили, а далі тут все на защіпках. Їх треба підважити. Бажано щось пластмасове, якщо збираєтеся її збирати потім назад, то можна взяти медіатор або карточку якусь телефону там чи банківську. Це не суттєво, то ми можемо викрутку. Так. Тут у нас відкручуємо два гвинти. Це у нас утяжелитель, щоб трубка нормальна розвісовка була в руці. Так, на апараті, мабуть. Це дві металеві пластини. Так, контакти. Спробуємо їх дістати. Так. Тут підважується. Контакти зарядки телефону. Так, це все. Далі тут. Відкрутимо антенну. Плата. Плата нічим не закріплена більше. Виймається. Ми бачимо мікрофон, контакти, клавіатури. СМД монтаж, мікрочіп. Такі тут складається. Так, це ми відкушуємо. Тут у нас провода динаміка. Так. Резинова клавіатура забруднена. Динамік тут защіпки. Зараз я попробую їх зняти. Ага. Так, тут він поворотом знімається.
Так, трубку мы разобрали. Что у нас тут получилось? Теперь разбираем базовую станцию. Вот. Два винта. Далі все на защіпках. Пробуємо його розкрити. Так. Тут у нас була основна защіпка, ось тут. І піддіваємо викруткою, і воно легко все розбирається. У нас нічого немає. А тут у нас декілька гвинтів. Відкручуємо антенну. Антенну можна десь ще застосувати. Далі. Блок контактів. Зарядки трубки. Тут у нас на коннекторі. Блок контактів. Три контакти. Ось і все. Плата. Мікрокнопки, конденсатори, індуктивності, фільтри. Діодний міст. Що тут? Ось і все. Що у нас вийшло?